І прийми до блаженного життя коло тебе чоловіко любче. На Майдані Незалежності біля меморіалу героям неоголошеної війни зібралися кілька десятків краян, аби помолитися за душі бійців, які власним життям заплатили за мирне небо для українців. І хоча б у такий спосіб висловити героям свою вдячність. Відгукнулися всі конфесії в місті Хмельницькому, яких ми запрошували. Вони всі разом цю молитву здійснили. І якщо навіть людей є розчарування в якихось політичних силах, в партіях, можливо, хтось у владі розчарувався. Але ми знаємо єдине, що Господь Бог над нами всіма. І коли представники різних конфесій між собою об'єднуються, можливо, це теж шанс для нас всіх задуматися і для нашої влади, що пора об'єднуватися, хватить вже розривати Україну на частини. Серед тих, хто схилив голови біля пам'ятника – вдови загиблих героїв і волонтери. Останні обурені, кажуть українці, почали забувати про цю війну. У мене син там служить, друзі служать, я ж волонтер сам. Помагаємо, збираємо, відправляємо, організовуємо. А що ще від дідів таких можна? Ми і так робимо, що якби наші оці можновладці ще так працювали, як ми. В Україні був би лад. Що ще повинно відбутись на Україні? Скільки ще має загинути людей, щоб маса, щоб інші вийшли і усвідомили, що відбувається в Україні? Таке враження, що нікому ця країна не потрібна. Кількарічна війна в Україні стомила людей, каже доктор історичних наук Микола Кабачинський, і додає: українці так само шанують героїв і співчувають рідним загиблих, але ситуація на сході держави не змінюється занадто довго. По суті, ситуація майже не змінилася, десь з кінцем 2014 року. І тому зрозуміло, що просто психологічно люди стомилися. Не видно результатів тієї роботи тих людей, да, тієї пожертви, які вони зробили, значить, в попередні часи. А раз так, то тоді виникає питання, значить, а може це не потрібно робити, значить, а може потрібно зупинитися. Біля меморіалу присутні залишили запалені лампадки і в черговий раз попросили миру для України і кращого життя для українців. Дай нам духа миру і розважливості, щоб на наших землях зупинилося пролиття крові і завершилася війна. Захисти нас, щоб ми не втратили свободи, здобутої такою великою ціною, кров'ю наших дідів і прадідів, наших батьків, матерів, наших братів і сестер. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.